Сьогодні у нас на огляді Ardis Messina. Велосипед Zebron 26 колеса. Металева рама. Дуже зручна по посадці. З підсилювачем. Акумулятор з'ємний на 10 ампер годин. Контролер в лагосікому боксі. Мотор колеса 450 Вт редукторний. Зібрано подвійний обод. Гарна покришка КСТ, дуже зручний кошик, ось така потужна фара, щоб освітлювала вам дорогу. Ручка газу туркового типу, дисплейчик для налаштунки, дуже зручно редагується по висоті та по наклону руль. Сідушка Grand Star з пружинками, високий поролончик, така дуже комфортна. Міцний багажник з лягушечкою, втулочка з ножним тормозом, теж така цікава. Гарні шатуни та інтегрований пас-асіст. Акумулятор з'ємний на 10 ампер годин 48 вольт 23-го року випуску. За бажанням можна встановити більший. Ну і так вийшов цікавий байк. Можна по місту, можна за містом рухатись по дорогам. Дуже зручний, їде гарно до 40 км за годину. На одній зарядці можна проїхати до 70 км на пас-асісті або 50 на ручці газу. Звертайтесь до нас на сайт, все буде в описі, дуже багатий асортимент, чекаємо на вас. Дякую вам за увагу, до побачення.